Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». Процес боротьби з корупцією в Україні від своєї майже повної непомітності одним пострілом перемістився в розряд найрейтинговіших телевізійних шоу. Але чи не був цей постріл холостим, спробуємо з'ясувати з гостем студії, народним депутатом України Юрієм Дерев'янком. Юрію Богдановичу, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, що це було? От саме така корупція, на вашу думку, вона здатна налякати інших корупціонерів? Чи все ж таки більше спрямована на заспокоєння знервованого бездіяльністю суспільства? Ви маєте, мабуть, на увазі арешт на прямому ефірі, на засіданні уряду, прямому ефірі чиновників. Ну, ви знаєте, я вважаю, що коли чиновник щось вкрав, то його треба арештовувати скрізь, не тільки на прямому ефірі, а після здійснення порушення. Тому швидше цей арешт в прямому ефірі – це була реакція на заяву керівника фінансової державної інспекції Гордієнка щодо можливих фактів корупції в уряді в якихось абсолютно шалених розмірах, більше як 7 мільярдів гривень, 7,58 мільярда гривень. І, звичайно, це збоку взагалі виглядає дуже дивно. Таке враження, що весь цей період часу, там цілий рік і навіть вже більше після року, коли вже новий уряд був сформований. Тобто всі десь там тихенько собі займалися корупцією, а потім десь між собою щось не поділили і один на одного почали отакі звинувачення висловлювати. Тому, безумовно, це є дуже сильний сигнал для того, щоб дійсно привернути увагу не тільки суспільства, а й, у першу чергу, тих органів, які системно повинні боротися з корупцією, щоб були результати в цій діяльності, а не просто імітація цієї роботи. Тому, якщо навіть ми маємо вже такі гучні скандали, то надзвичайно важливо, щоб і в першому випадку, і в другому випадку, і в всіх тих випадках, які ще не попали на телеекрани, але які сьогодні є результатом депутатських звернень, депутатських запитів, щоб ці всі кримінальні справи були, по-перше, відкриті, а по-друге, були завершені, розслідувані і доведені до суду. А на вашу думку, чи не розбиралися ви, чому саме Державна служба з надзвичайних ситуацій, оці 7 мільярдів, про які говорять, навряд чи могла тільки ця служба за рахунок пального відмити чи вкрасти? Ні, мова йде про 7 мільярдів. Тут 7 мільярдів – це не має ніякого відношення до надзвичайної служби, до служби по надзвичайним ситуаціям. Мова йде про те, що ці 7 мільярдів мають відношення до низки державних підприємств, Укрзалізниці, Міністерства енергетики, інших підприємств, в тому числі там і міністерство є, і Міністерство фінансів. А це як таке, як відповідь одної частини урядовців, іншій частині урядовців. Тому, коли ми говоримо про міністерство чи службу з надзвичайних ситуацій, про ті можливі розкрадання, то, безумовно, це окрема історія. Це ще плюс до тієї суми, про яку пан Гордієнко сказав. Мало того, щоб ви розуміли, у нас є маса звернень по зловживанням з вугіллям, у нас є маса звернень по зловживанням в Укрспирті, які, я думаю, так само не потрапили в ці 7 мільярдів гривень, які так само потребують розслідування. І я думаю, що і парламент, і президент зараз дуже мали би принципову позицію зайняти, дуже таку жорстку позицію для того, щоб ці факти були дійсно ретельно розслідувані, а ті люди, які хоч трошки задіяні, чи не трошки, а сильно задіяні в цих корупційних схемах, були відсторонені від керівництва держави. Оцей публічний прояв боротьби з корупцією, як, на вашу думку, має завершитися? Яким буде логічним його завершення? Нам важко прогнозувати, як він може завершитись, але якщо ми говоримо про те і аналізуємо ті заяви, які були зроблені Міністерством внутрішніх справ, іншими правоохоронцями, що у них є абсолютно чіткі факти зловживань посадовим становищем і фактично здійсненими кримінальними правопорушеннями, то це має бути дослідування, потім має бути суд і, відповідно, судове рішення. Для українського суду це також має стати іспитом? Це іспит для всіх. Це іспит і для правоохоронної системи, це іспит, в тому числі, і для суду. Ви бачили, що коли треба було приймати суду міру запобіжного заходу, то виникало питання, що щось тут не так. Або не так поспішили правоохоронці, які нас поспішно скомпонували справу, або дійсно суд не хоче приймати правосудні рішення, а навпаки хоче, як завжди, скористатися якимись корупційними своїми тими речами, які до цього часу часто він користується. Тому, ви знаєте, я вважаю, що це іспит для всіх,
От, але для того, щоб цей іспит пройшов успішно для всіх, я думаю, що парламент не повинен стояти осторонь цих процесів і повинен здійснювати справжній парламентський контроль за розслідуванням цих фактів. Відомо, що урядом внесений законопроект, який унеможливлює вихід під заставу для деяких категорій злочинців, зокрема і от таких корупціонерів. Ви будете підтримувати таку ідею? Так, це правильний хід і це правильна думка, і давно це треба було реалізувати ідею. Ми знаємо, що корупційні злочини, вони одні з найтяжчих, якщо ми говоримо, особливо зараз, після Революції Гідності, коли начебто всі наші бувші депутати, зараз урядовці, стали урядовцями, і всі присягали людям, що красти не будуть, і що навпаки, це приклад показували, як режим Януковича крав, а виходить, що ті самі схеми вони фактично очолили, носуючи по тих заявах, які є, і продовжують цю роботу. Тому це величезна ганьба, дуже неприємно про це говорити, якщо чесно. І взагалі, ви знаєте, що мені здається, що в цьому випадку, навпаки, момент жорсткого покарання – це найважливіший момент, який очікують люди. Тому що ніхто не може повірити в те, що після скільки сказаних слів, після скільки пролитої крові, після таких великих втрат, виявляється, що хтось може бути нічим не кращим, чим ті, хто країну втягнули у війну, втягнули в диктатуру, хотіли втягнути в диктатуру, хотіли втягнути в такі речі. Тому це зараз тим більше дуже чутливо люди реагують на такі всі прояви, і в тому числі на результати цих всіх розслідувань, які мають бути об'єктивними. Щодо врегулювання питання от з запобіжним заходом, для цього достатньо буде прийняття одного закону? Так, звичайно. Для цього потрібно внести зміни відповідний кодекс. І я думаю, що ті корупціонери, які думають, що вони можуть відкупитися під час затримання, це буде неможливо. Ще один постріл, який точно не має стати холостим, це створення антикорупційного бюро. Для пересічного громадянина цей процес не виглядає дуже швидким та прозорим. Вам, як народному депутату, все зрозуміло, чи не затягується штучно цей процес? Давайте коротко про антикорупційне бюро. Значить, зараз відбувається перевірка тих кандидатів, які вже обрані поважною комісією. І я думаю, що як тільки перевірка завершиться, а всі зацікавлені в тому, щоб вона завершилася якнайшвидше, бюро повинно запрацювати. Ми знаємо, що деякими депутатами вносяться законопроекти, які, правда, не розглядалися, які там змінюють правила чи умови. Я би сказав так, що на цьому етапі нічого не треба вже вносити і змінювати, на цьому етапі треба дуже швидко довести почату справу до кінця, і щоб президент призначив директора антикорупційного бюро, і щоб це антикорупційне бюро почало працювати. І судячи по тому, що відбувається, я думаю, що в нього є дуже багато роботи в антикорупційного бюро. Але до того часу, поки антикорупційне бюро запрацює, мені здається, що так само дуже актуально і важливо, щоб постанова, яка зараз зареєстрована про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань перевірки, поширеної головою Державної фінансової інспекції Гордієнком фактів корупційної діяльності в Кабінеті міністрів України, державних органах та підприємствах, діяльності ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртранснафта», це я говорю вам назву цієї постанови, щоб ця постанова могла бути ухвалена на наступному тижні сесійному, в зв'язку з тим, що нам потрібно здійснювати паралельно той парламентський контроль, про який я вже говорив. І дуже важливо, що власне ця постанова спрямована на те, щоб представники усіх фракцій, без виключення, і в тому числі представники позафракційних народних депутатів, могли в складі комісії, в складі тимчасової слідчої комісії здійснювати цей парламентський контроль. Вона передбачає роботу на 3 місяці, вона передбачає необхідність і можливість звітування через певний період часу і Генеральної прокуратури, і власне Державної фінансової інспекції щодо тих всіх фактів, щодо результатів розслідування. Вона в тому числі передбачає і відсторонення прем'єр-міністра на виконання обов'язків на період діяльності тимчасової слідчої комісії. Ця норма, звичайно, буде дуже дискутуватися в залі, я так думаю. Відсторонення, хто виконуватиме обов'язки? Виконувати обов'язки відповідно до Конституції, відповідно до законодавства, інша посадова особа, якщо таки буде прийнята так само така постанова. Але мова йде про те, що тут можливі не тільки ті зловживання, які були в уряді, а ще можливо і приховування, і хтось, можливо, був не зацікавлений в тому, щоб ця інформація про наявні зловживання стала надбанням суспільства ще раніше, а найгірше те, що всі ці факти, вони є задокументовані, власне, фінансовою інспекцією, яка за своїм обов'язком обов'язково
інформує і уряд, і відповідне міністерство, і Генеральну прокуратуру свого часу, а там акти перевірки, акти ревізії, вони стосуються не тільки там останніх там тижнів чи днів, це стосується періоду саме 2014 року, минулого року. Короче, всі ці озвучені вами факти зловживань, це по суті є полем для діяльності майбутнього голови антикорупційного бюро? Ви знаєте, це є основа роботи антикорупційного бюро, це перевірка корупції на найвищих щаблях влади. Тобто це є чиновники першої, другої категорії, міністри, депутати, заступники міністрів, голови будь-яких відомств, агенцій і все інше. Тобто це якраз є пряме завдання антикорупційного бюро. Як ви собі уявляєте початок його роботи? Чи має воно одразу відзначитися гучними справами? Я вважаю, що антикорупційне бюро, враховуючи ті особливі речі, які ми бачимо зараз, і враховуючи ще ті речі, які ми маємо як спадок від режиму Януковича, воно має величезний об'єм роботи, і дуже важливо, щоб не затягувалось його запуск, і в тому числі його організаційне формування. Я думаю, що буде обраний достойний директор цього бюро, і я думаю, що ті всі законодавчі речі, які вже внормовані, і щодо зарплати, і щодо незалежності, і щодо делегування туди незалежних прокурорів на роботу в антикорупційне бюро, дасть можливість ближчим часом мати ефективний інструмент, ефективний орган, який може боротися раз власне з топ-корупцією. Але для того, щоб це сталося, треба, щоб ніхто не гальмував ні на якому етапі, ні на етапі фінансування, ні на етапі передачі відповідних активів, майна, якщо ми говоримо про те, що певне майно, можливо, буде передане з інших правоохоронних органів, від яких ця функція відійде і перейде до антикорупційного бюро. Як ви говорите, це бюро має довести свою ефективність, але це неможливо, мабуть, без волі на те, щоб, зокрема, і перевіряти своїх. От ці фіналісти, які є, чи зможуть вони, чи вистачить в них політичної волі, зокрема, і перевіряти своїх, і покарати їх також? Політична воля повинна залежати перше від директора антикорупційного бюро, а так само від прокурорів, які будуть делеговані до роботи в антикорупційне бюро. Як ви розумієте, що корупція чи злочини посадовців першого рангу, першого-другого рангу, вони розслідуються Генеральною прокуратурою. І Генеральна прокуратура, тобто ці злочини будуть розслідуватись антикорупційним бюро, але Генеральна прокуратура буде здійснювати нагляд за кожною такою справою. Тому політична воля повинна бути і відповідного директора, і заступників, і в тому числі у органів прокуратури. Я думаю, що так як суспільство очікує величезний результат від роботи саме нового органу, а в цей орган, ви знаєте, будуть набиратися ті люди, які раніше не працювали в сфері боротьби з корупцією в інших органах, тобто це такий запобіжник, застереження, щоб ті, умовно, в лапках люди, які так ефективно 20 років боролися, туди не потрапляли, то суспільство і ми так само очікуємо, що це бюро буде працювати добре. От. Як воно буде працювати, подивимось, як парламентський, знову ж таки, контроль, відповідно, і наш комітет по запобіганню протидії корупції буде тим комітетом, який в тому числі буде контролювати діяльність. Але поки що, скажімо, більше сподівань на позитивну роботу і більше оптимізму, чим песимізму. Ви говорите про контроль, його дійсно, мабуть, буде достатньо, і парламентський контроль, і Генпрокуратури. А от за процедури, хто займатиметься безпосередньо затриманням, і врешті-решт справи все одно розглядатимуться в судах? Ну, дивіться, це бюро, це повноцінний правоохоронний орган, який буде мати і слідство, і свої технічні підрозділи, і всі інші, і силові підрозділи, і аналітичні, тобто весь повний комплекс і необхідні, всі підрозділи для того, щоб воно працювало ефективно. Це перше. Друге. Це бюро буде дуже тісно співпрацювати з Службою безпеки України, з іншими правоохоронними органами так само. Наступне. Коли ми говоримо про те, які ще можливі джерела інформації чи поштовх до того, щоб це працювало. Ми ще розуміємо, що в Кабміні буде вже фактично створено антикорупційне агентство. Це так само громадських представників з громадськості, агентство, яке буде перевіряти стиль і спосіб життя чиновників, найвищих чиновників, перевіряти їх декларації. Чи не є тут дублювання функцій? Ні, це не дублювання функцій, тому що це не є, агентство не є правоохоронним органом, агентство – це тим органом, який може отримувати будь-яку інформацію щодо життя і способу життя будь-якого чиновника, і це швидше як запобігання протидії корупції, а вже безпосередньо бюро – це правоохоронний орган,
який повинен доводити, який повинен розслідувати, який повинен готувати матеріали до суду і подавати до суду, а прокуратура доводити в суді позицію обвинувачення щодо того чи іншого злочину. Тому, звичайно, без реформи судів важко говорити про те, що ця робота буде ефективною, але в той самий час у нас багато справ навіть до судів не доходить. У нас ми чуємо про великі гучні заяви про порушення кримінальних справ щодо земельних афер, щодо афер, пов'язаних з Укрспиртом, щодо вугілля. От. На якому це рівні блокується? Чому так відбувається? Але після гучних заяв і після порушених кримінальних справ далі справа не йде. І одиниці цих справ доходять реально до суду. От. І коли вже ми можемо аналізувати ефективність і результативність роботи суддів. От дехто з депутатів обнадійливо говорять, що системну корупцію, зокрема у судовій системі влади, ми вже подолали. Ви ж говорите, я процитую, що систему корупції, яку збудував Янукович, сьогодні очолили нові люди. Тож ми ступили на шлях подолання корупції в країні чи ще досі ні? Слухайте, ну давайте ми запитаємося у звичайних людей, а ми таку можливість і нагоду маємо щотижня, коли тиждень у нас не сесійний, спілкуємося на округах з людьми, і жодна людина, жоден українець ще не сказав, що він відчув, що у нас корупція подолана. Він відчув, що, я навіть не говорю про ще не подолану побутову корупцію, а маю на увазі, щоб влаштуватись на роботу, щоб отримати там посаду будь-яку, щоб щось інше зробити, щоб оформити документи якісь. Мова йде сьогодні про те, що вона, на превеликий жаль, не є подоланою ні на топ-рівні, ні на побутовому рівні. Тому треба боротися з цим явищем скрізь. От. Але, звичайно, риба гниє з голови. Тому треба починати з голови. Тому що якщо такі діячі, як Служба надзвичайних ситуацій, умовно судячи з засобів масової інформації, вимагають від своїх підлеглих гроші, то ці гроші, відповідно, беруться ще нижче. Тобто вони, це означає, що підлеглі вимагають їх із тих осіб, з якими вони працюють. Тому і в тому числі з підприємцями, і в тому числі з громадянами. Тому от є джерело корупції, яке знаходиться, як правило, на самому верху. Це перше. Друге. Коли ми говоримо про зловживання там в мільярди гривень, тільки публічно озвучені, то це ж не є корупція побутова. Тобто це знову ж таки корупція, яка сягає самих верхів. І для того, щоб цю корупцію долати, нам недостатньо просто боротись уже з нею як з наслідками. Нам треба дивитися причину. А причина дуже проста. Причина – це наявність монополій, наявність непрозорості, наявність і формування політичної системи в такий спосіб, що люди, які сьогодні володіють великими капіталами, олігархи, фактично формують кишенькові фракції, формують своє представництво в парламенті, які потім формують уряд, формують чиновників, які в тому числі починають працювати на те, щоб ці величезні кошти, витрачені на вибори, були повернуті назад. Це суть, це корінь. Для того, щоб це подолати, треба прийняти закон про державне фінансування політичних партій, про жорсткий контроль за фінансами політичних партій, за заборону політичної реклами через засоби масової інформації під час виборів, за те, щоб у нас вартість потрапляння у владу, цей бар'єр був суттєво прибраний і зменшений. Оці кроки дадуть реальний шанс і реальну можливість для того, щоб у нас не було підґрунтя для того, щоб ця корупція вбудовувалася. Це національний кадровий резерв, який має забезпечити, це має бути державною програмою, який має забезпечити прозорість потрапляння на всі посади, можливо, крім за конкурсом, я маю на увазі, можливо, крім помічника президента, помічника там прем'єр-міністра, але всі інші посади, це мають бути реальні конкурси. Сьогодні ми маємо масу дирок в законодавстві, де ви можете по переведенню без конкурсу потрапляти на ці посади. Тобто це мають бути ті речі, які дають не тільки можливість владу там очистити, а й оновити в природній спосіб, коли державний чиновник буде звертатися до тих осіб, які будуть в базі національного кадрового резерву зареєстровані, зафіксовані, як бажаючи зайняти ту чи іншу посаду. І він зобов'язаний їх запрошувати на такий конкурс, а не робити вигляд, що конкурс відбувся, ніхто не знав, ніхто не прийшов, не було бажаючих. Тобто ці всі механізми, відповідні зміни, формування системи влади, політичної системи, в тому числі і формування кадрів, і кадрова реформа державної служби, і реформа державної служби загалом дасть нам позитивний результат. Коли чиновник буде получати достатньо великі кошти від держави в вигляді зарплати, і коли він буде працювати на державу, а не на того чи іншого представника бізнесу, який його відповідно делегував чи йому доплачує на тій чи іншій посаді. Тому ми будемо говорити про те, що це є ті
правильні кроки, які нам треба зробити для того, щоб боротися вже не з наслідками, не з тим, щоб когось кидати у в'язницю одного, другого чи третього, а з тим, щоб ми причини корупції прибрали і створили систему таку, при якій люди, які будуть потрапляти у владу, люди, які будуть потрапляти на високі державні посади, вони були менш схильні, можливо так, чи мали менш таких мотивів, менше мотивів для того, щоб таким ганебним явищем займатися. Дивіться, рік про це говориться. На сьогодні є політична воля на усіх рівнях, щоб все ж таки боротися з корупцією в Україні? Знаєте, ми чуємо, що декларують про це всі, абсолютно всі. І це дуже добре, що це жорстка позиція президента, дуже добре, що про це декларує уряд, не тільки ми бачимо, що ситуація трошки по-інакшому виглядає насправді. Про це декларують всі. Тепер завдання наступне – це починати робити. Тому, коли ми кажемо, що ми разом з нашими колегами розробляємо відповідний пакет законів про про державне фінансування політичних партій і про обмеження політичної реклами на виборах, давайте за це проголосуємо. Давайте ми приймемо це рішення, давайте ми обмежимо вплив олігархів і корупціонерів на формування влади, давайте ми це зробимо. Пункт другий. Коли ми говоримо про механізм формування і вибори, давайте ми зробимо реальні відкриті партійні списки, що так само зменшить політичну корупцію для того, щоб потім ці люди, не потрапляючи у владу, корупцію не перетворювали вже в економічну і в кримінальну. Наступне. Якщо ми говоримо про державні закупівлі, давайте ми приймемо закон, який ми, як депутати політичної партії «Волі», ініціювали про тендери для державних підприємств, а в тому числі Гордієнко приводить приклади, коли саме державні підприємства, якими керує уряд, зловживають цим становищем, не проводячи тендери і крадуть гроші. Ми кажемо вже давно, цей законопроект більше як, не знаю, півроку лежить в парламенті, ніхто навіть його не хоче ставити у порядок денний і голосувати. Ми кажемо, давайте його поставимо, давайте проголосуємо. Це, крім того, що це більше як 10-15 мільярдів гривень до бюджету, це ще дасть можливість нам поборотися з причинами корупції, а не з їх наслідками. Тобто, щоб державні підприємства проводили тендери і так, як це було раніше. Тому ми говоримо про те, що декларувати і заявляти – це одне, а діяти – це зовсім інше, і робити – це зовсім інше. Тому ми є тими, хто пропонує робити. Не просто говорити багато, а починати робити. Крок за кроком. Перший закон, другий закон, третій закон. І тоді нам буде набагато легше боротися вже з тими наслідками, тому що їх буде менше. Пане Юрію, я вам дякую за цю розмову. Бажаю вам, щоб ви найскоріше переконали, що все ж таки краще не декларувати, а робити. Дякую. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Юрій Дерев'янко. Залишайтеся із парламентським і далі.